«Жилстрой-2» будує сучасні дома за прогресивними технологіями. Обирайте кращі квартири зручного економ-класу на Маршала Жукова, комфорт-класу з чарівними краєвидами на Павлівці та ексклюзивного преміум-класу на Шатилівці, поруч із парком Горького. Іпотечні кредити, розстрочка, розумні ціни. «Жилстрой-2». Святкуйте новосілля. 702-13-61. Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тигонов. Коротко про головне. Кожен, хто переступить, нарушає законодавство. Замінування і обшук перед виборами. Вибухотехніки 1,5 години шукали вибухівку у будівлі, де знаходиться офіс нардепа від партії регіонів Юлії Ковальової. Під час цієї роботи було доставлено 18 автомобілів органами Державтоінспекції до Державної виконавчої служби з метою реального стягнення штрафів до бюджету. Спецбригада на дорогах. Державний виконавець разом з ДАІ двічі на тиждень відловлює боржників, які не сплатили штрафи. Обставини затримання були такими, що люди були покинуті в холодну пору року. Нелегали заблукали в лісі. Харківські прикордонники їх напоїли чаєм і готуються депортувати. Отже, деталі. Вибухотехніки 1,5 години шукали вибухівку у будівлі, де знаходиться офіс нардепа від партії регіонів Юлії Ковальової. І так і не знайшли. Тепер шукають підривника. Рятівники МНС, міліціянти, експерти-криміналісти, вибухотехніки та кінологи з собаками. Справжнє шоу у пошуках вибухівки спецслужби влаштували п'ятиповерхівці, розташовані на території заводу «Протон». Заявившись у приміщенні посеред ночі, люди у формі заявляють, невідомий телефоном повідомив про замінування. І тепер їм необхідно обшукати будівлю. На третьому поверсі намагаються зайти до офісу нардепа від партії регіонів Юлії Ковальової. Ребята, я вас предупреждаю, це собственность народного депутата України діючого. Кожен, хто переступить, нарушає законодавство. Третій поверх нежитлової будівлі – це її приватна власність, розповідає Ковальова. Тут, окрім її офісу, знаходиться приймальня кандидата в народні депутати Василія Салигіна. Проводити обшук у власному приміщенні нардеп не дозволяє. Я написала їм заявлення о том, що я не хочу, щоб вони проходили сюда в офис и нарушали ту ритмическую работу, которую мы организовали. Это вечерняя работа, люди делают отчеты и планируют работу на завтра. И помешать ритмической работе, я считаю, нету необходимости по надуманным действиям хулиганов. Залишати приміщення силовики не поспішають та деякий час ігнорують прохання нардепа. Ковальова ледь не виганяє їх зі своєї території. Тепер народний депутат готує заяву до прокуратури. А ось правоохоронці коментувати ситуацію на камеру відмовляються. Як повідомили прес-службі МВС, усі відповідальні міліціянти наразі дуже зайняті. Свою позицію виставили на офіційному сайті, де повідомляють, за 1,5 години обшуку вибухових пристроїв та вибухових речовин вони не знайшли. Наразі шукають того невідомого, який повідомив про замінування. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости. Не сплатив штраф за порушення, очікує неприємних сюрпризів. Спеціальна бригада відловлює боржників прямо на дорогах міста. Якщо не винен державі, після перевірки документів можеш їхати. А от якщо борги таки є, доведеться поспілкуватися не лише з працівниками ДАІ. Сьогодні до послуг боржника і державний виконавець. Саме із ним доводиться тепер мати справу ось цьому водієві. Його дані у базі боржників. Однак своє затримання, через яке зараз доводиться сплачувати штраф, чоловік не дуже бажає коментувати. Ну, мене останавливали кілька разів. От, прийшло. Ціна питання – 51 гривня, яка за несплату впродовж 15 днів після фіксації правопорушення добігла 102 гривень, уточнює державний виконавець Юлія Петрова. Я йому виписала требування, по которому він обязан пойти в банк любой і оплатить, предоставить копію квитанції, ну, сейчас он должен показать оригинал квитанции, после чего копию квитанции он привозит в исполнительную службу.
А ось у цього власника Mitsubishi Lancer є всі шанси піти додому пішки. Його несплачені штрафи за 2011 рік сягнули 4 тисяч. Сплатити зараз таку суму хлопець не може, тож намагається домовитися із держвиконавцями. Ви готові оплатити? У мене зараз грошей немає. Можна якось там, я не знаю, розписку або щось таке, в течение тижня оплачу вам, тому що... Должен я сейчас ехать по работе. А мы должны, согласно закону Украины об исполнительном производстве, взять ваше автотранспортное средство. Та вмовити піти на поступки виконавчу службу водію не вдається. Вилучити транспортний засіб державний виконавець може і без рішення суду, після накладання арешту на майно, та коли інші можливості змусити порушника заплатити вже вичерпані. Отже, на місце затримання викликається евакуатор. Згідно статті 57 закону України про виконавче провадження, ми вилучаємо ваш автотранспортний засіб шляхом складання акту опису та арешту майна, накладаємо на нього арешт до того моменту, доки ви не погасите усі штрафи. Тепер до суми штрафів додадуться ще витрати на евакуацію, штрафмайданчик та роботу виконавців. Забрати авто хлопець зможе лише після повної сплати. Справа стосовно боржника буде закрита через 2-3 дні після оплати ним штрафу. Тоді ж виконавча служба повідомить про це і самого боржника, і ДАІ, каже державний виконавець. Загалом за день рейду бригада виявляє від 5 до 10 таких боржників. Саме заборгованістю 17 мільйонів гривень зі сплати по адміністративних штрафах, левова частка з яких припадає саме на порушників на дорогах міста та області, кажуть представники прокуратури ДАІ та виконавчої служби, спонукала їх об'єднати зусилля та розпочати відлов боржників не тільки на дорогах, але й вдома. І позитивні зрушення вже видно через місяць існування мобільних груп, відмічають у відомствах. Було стягнуто до бюджету більше мільйона гривень заборгованості зі сплати штрафів. Під час цієї роботи було доставлено 18 автомобілів органами Державтоінспекції до Державної виконавчої служби з метою реального стягнення штрафів до бюджету. Система ефективна навіть занадто, відзначає юрист харківського автоклубу Денис Журавель. Залишитися винним державі після стягнення штрафу або скасування його рішенням суду може кожен водій, адже відсутність штрафу у ДАІ зовсім не означає, що боргів немає перед виконавчою службою. Це означає, що відмінене в суді постановлення інспектора ГАІ, допустимо, все одно відправляється інспекторами ГАІ в виконавчу службу. Вот. И поэтому исполнительному документу, скажем так, то есть постановление в данном случае является исполнительным документом, поэтому исполнительному документу осуществляются как бы действия, направленные на взыскание. Чи потрапить людина у таку біду, зрештою, залежить від неї, відмічає юрист. Якщо штраф оплачено або скасовано за рішенням суду, копії документів потрібно самостійно надати і у ДАІ, і у виконавчу службу. А оригінали із позначкою про прийняття відповідними службами возити завжди із собою. Оксана Нечепоренко, Володимир Борах, агентство телевидения новості. Це новини АТН, далі у регіональному випуску. Напоїли гарячим чаєм, створили належні умови для того, щоб як-то відчувати себе людиною. Нелегали заблукали в лісі. Харківські прикордонники їх напоїли чаєм і готуються депортувати. Коли я вспоминаю о Тибеті, то я вспоминаю о його красоті і о тих труднощах чисто фізичного плану, які там пережили. Мандрівка на дах світу. Харківське подружжя мандрівників представило своєрідний фотозвіт подорожі до Тибету. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Харківські прикордонники затримали групу нелегалів, які перетнули кордон Росії з Україною та заблукали у лісі. Україна не була переправним пунктом для іноземців, звідси вони планували потрапити на заробітки до Європи. Тепер же їх у примусовому порядку видворять з України. Такі випадки не рідкість для прикордонників. Найчастіше кращої долі шукають мешканці Афганістану, Шрі-Ланки, Пакистану і Кенії. Холодні та голодні азіати потрапили до рук харківських прикордонників близько 6 ранку. Військові згадують, шрі-ланкійці зраділи їм немов діти, адже тривалий час блукали в лісі і не могли потрапити до населеного пункту. Обставини затримання були такими, що люди були покинуті,
холодну пору року, тому можна їх зрозуміти, коли вони побачили, полежали людей, які їх привезли в приміщення, дали можливість їм зігрітися, напоїли гарячим чаєм, створили належні умови для того, щоб хоч як-то відчувати себе людиною. Азіяти хотіли дістатися Європи задля заробітку. В рідній країні погано платять, розповіли нелегали. Спочатку чоловіки потрапили до Білорусі, запевняють, цілком легально. Там вони вчилися на менеджерів, але ж навчання коштує дуже дорого, і люди вирішили прорубати вікно до Європи, де готові були братися до любої роботи. Людина нам пообіцяла допомогти, сказав, що ви доїдете до Москви, потім дістанетесь до України, а потім вже потрапите до Європи. Весь шлях від Білорусі до Європи коштував кожному нелегалові 6 тисяч доларів. Провіднику, який автобусом довіз їх до кордону Росії з Україною, чоловіки сплатили 1700 доларів. Але провівши людей через ліс, він їх покинув. Близько кілометра люди повинні були подолати самотужки, доки не потрапили. Траплять до рук провідника вже в Україні. Однак потрапили вони до рук прикордонників. Ми не знали, що це нелегально. Ми запитали в людини, він запевнив, що білоруська віза дає право нам знаходитися у будь-якій країні. Провідника прикордонники також затримали. Сам уродженець Афганістану. Він отримав російське громадянство та вже не вперше водив людей через кордон. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Ось там, за моїми плечима, вже Росія. Щороку, підрахували прикордонники, до нашої країни звідти потрапляє близько 5 десятків нелегалів. І саме стільки ж, не менше, це точно тримає свій шлях далі через Україну до Європи. А ось нелегали з Азії поки що житимуть з прикордонниками на заставі, харчуватимуться за державний кошт та чекатимуть на примусову депортацію. За законом, прикордонники повинні придбати їм квитки на літак, а це близько 5 тисяч гривень, та здійснити особистий супровід до аеропорту. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Сенсаційний вирок італійської Феміди. Шістьох експертів-сейсмологів і одного чиновника засудили до 6 років в'язниці за невірний прогноз. Суд італійського міста Аквіла визнав їх винними у ненавмисному вбивстві понад 300 людей, які загинули внаслідок землетрусу магнітудою 6 балів близько Аквіли в ніч на 6 квітня 2009 року. Мовляв, за декілька днів до сильного землетрусу сейсмологи недооцінили ризик стихійного лиха, при тому, що на систему попередження про землетрус було витрачено чималі державні кошти. Обвинувачені також мають сплатити штраф понад 9 мільйонів євро. Це безпрецедентне рішення італійського суду вже викликало обурення у науковому суспільстві. Рівно через день після оголошення вироку члени італійської наукової комісії «Великі ризики», в лавах якої знаходяться засуджені вчені, висловили свою незгоду і пішли беззастережно у відставку. За колег заступилися американські та російські сейсмологи, бо наука й досі не може робити точних прогнозів, що землетрус обов'язково буде або він точно не відбудеться. За законами Італії, засуджені будуть перебувати на волі, поки не використають усі можливості оскаржити вердикт. Мандрівка на дах світу у галереї мистецтва Слобожанщини. Харківське подружжя мандрівників представило своєрідний фотозвіт подорожі до Тибету, яку здійснили у 2006 році. Без особливого спорядження із рюкзаками у 1,5 кілограми. Більше 4000 кілометрів на джипі та пішки за місяць пройшли Олександр Ковчик та Тетяна Путятіна. Готуватися до мандрівки розпочали ще у 2000 році. 6 років збирали кошти, а от вирішили все за 3 дні. Оформили візи та виїхали до Індії, не маючи навіть чіткого маршруту. До даху світу, як ще називають Тібет, діставалися через Китай та Непал. У дорозі довелося познайомитися із особливостями непальської маоїської революції. Там нас поймали 20 вооружених мужиків і стали требувати денег на розвиття революції. Денег ми не дали, тому що ми українці, тобто ми якби вже розчитались за свою історію. Якщо б вони нас зняли денег, то дали б нам таку красну квитанцію, тому при ловлі нас слідущими маоїстами ми б ту квитанцію показали, були б освобождені від оплати налогів на революцію. Мандрівка на край світу, звідки можна не повернутися. Саме так відчував себе Олександр, збираючись у подорож. І таку можливість містична країна час від часу їм надавала. Так, раз при переході через найвищий у Тібеті перевал Долмала понад 5600 метрів, мандрівники загубили свого проводиря на більш ніж 2 години і ледь не провалилися
перебралися за цей час у льодовик, намагаючись його пройти навпростець. Ночівля у наметах, які вони знайшли тієї ночі, зустрівшись таки із проводирем, була однією із найстрашніших. Гори ревли несамовито. І хоча краса природи просто приголомшила мандрівників, найближчим часом Олександр, на відміну від Тетяни, не планує туди повернутися. Коли я вспоминаю о Тибеті, то я вспоминаю о его красоте и о тех трудностях чисто физического плана, которые я там пережил. Это горная болезнь, это непрерывна тошнота, нежелання їсти. 9 тисяч фотографій та безліч відеоматеріалу. Щоб розібратися у всьому та відокремити найбільш цікаве, знадобилося 6 років. І ось лише на цьому тижні мандрівники представили свою розповідь у фотографіях про сповнену легенд та таємниць країну. І викликали у глядачів бажання побачити ще більше. Якісь фотографії мене дійсно вернули, коли-то привозили в Харків виставку картин Николая Рериха, оригиналы. Вот я когда зашел, я стоял по 20 минут возле одной картины, вот просто выпадал из реальности. Після подорожі по Тібету подружжя відвідало ще 13 країн, серед яких були Єгипет, Іорданія, Сирія, Малайзія та Філіппіни. Та визнають, ніде більше не бачили такої містичної та вражаючої краси, як на даху світу. Оксана Нечепоренко, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості». Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.